Поехали! Українсько-китайський анекдот, знаєш, китаєць хвастається, говорить, я сісяся, вивчаю українська мова. Я уже знаю 500 значення у вас і українська мова. От 500 слов, да, вже знаю. І всі у мене вони тут, в сраці. Это, знаєш, два кума решили буханути. Один каже, кум, що робити, де деньги взяти? Каже, не знаю, в мене заначок нема, і в мене нема, що будемо робити? Чуєш, я вчора по телевізору дивився одну передачу, там врачі таке придумали. Каже, що придумали? Член наращують. Да ти що? Да, пойду своїй скажу, що я начебто, знаєш, наращу член, вона денег дасть, і все, ми буханю. Приходить до неї, каже, Галя, ти каже, що? Це бачила по телевізору? Що? Ну, член наращують. Да ладно. Да. Каже, $100 2 сантиметра. Я кажу, ух ти, та брешеш, да, блін. Ну кажу я, то кажу, був у того врача. Наращує більше і більше, пожалуйста, скільки хочеш. Вона каже, так, у тебе стільки, на тобі $400, якраз буде нормально. О, якраз так, давай, держи. Тут бере $400, класно. Подожди, подожди, іди сюди. Каже, що таке? На тобі ще $200, зачем? А ти скажи йому, щоб він на кінці ще загнув отак. Той каже, ну ладно, пішов. Насвинячився з кумом, вертається додому, говно таке. Каже, ну що, як? Що як? Ну наростив! Ай, ти знаєш, Галя, ти тупа женщина. Що таке? Що це я тупа? Грошей йому дала, ще й тупа. А тому, що я не то скажу. Дав я йому $400, він мені наростив як слідує. Потім даю 200, він почав загибати і поламав.